На годиннику майже обід. На кухні кипить робота. У величезних каструлях готують рисовий суп та картопляне пюре. У духовці вже досмажились рибні котлети. Та, звісно, робота на цій кухні починається ще затемна. Кожного дня ми приходимо на 6 годину ранку. Як завжди, підготовлюємо всі овочі, чистимо, ріжемо, закидаємо в котел. Все ми, як то каже, робимо по часах. Бо для того, щоб встигнути це все зробити, це все ж таки, як то кажуть, кожен день весілля. Кожного дня двоє кухарів готують у середньому на 180 дітей. На сніданок – гречана каша, тушкована капуста та кавовий напій. На обід – обов'язково суп та щось м'ясне. Курятина, свинина, яловичина та риба – усе за вибором. На вечерю зазвичай молочна каша чи запіканка. Так, як вдома, що там діти їдять. Робимо і вареники, робимо і ліниві вареники, і вареники з м'ясом, і пиріжки печемо, і булочки. Як той казав, що не кожна може приготувати, мама і не встигає, бо зараз такий щось той час, його дуже щось мало не вистачає, то я вважаю, що так. За 30 хвилин до роздачі усі готові страви куштує медсестра. За півгодини знімається проба, а потім видають, розложують по каструлях, по відрах, все по вазі. О, вага, сьогодні вага у нас котлети рибної 56 грам. 14 кілограм було риби, 6-700 відходів, бо вона ж з костями відбирається. Тоді медсестра дає згоду видати страви в групу. Цей час дошкільнята вже з нетерпінням сервірують столи, готують тарілки, чашки та ніж з виделкою. Коли на столах з'являється перша страва, швиденько вмощуються. Ані були тоді на вулиці, а я був гупі. Дітям страви у садочку смакують. Картошечку і котлету. А чому ти любиш? Бо воно смачне. А що ти більше любиш їсти в дитячому садочку? Овсяну кашу в молоці. Чому супчик корисний? Бо там є багато картошечки і капусти. А які супчики корисні? Вермишельні і гречані. Ти завжди всю порцію з'їдаєш? Вермишель я аж дві. Ще у жовтні поточного року таке харчування коштувало 22 гривні за день. З листопада ціна дещо зміниться. За рішенням міської ради з 1 листопада 2018 року харчування збільшилося рівно на 2 гривні, тобто становить воно зараз 24 гривні в день. От, з яких 60% сплачують батьки і 40% сплачується з міської ради. От, харчування в нас дуже смачне, гарне, ми його розраховуємо щодня, плануємо на наступний день, відповідно, перспективного меню. Наталія Бабій додає, батьки не проти платити більше, бо розуміють якісне харчування і коштує відповідно. Зазвичай ми проводимо анкетування, якщо здійснюється якась зміна, то потрібно батьків опитати, чи вони згідні з тим, щоб харчування збільшилось і наскільки. Ми навіть вводили таку пропозицію, що наскільки ви би могли платити в день харчування, в яку межу. І ви знаєте, що багато батьків погодилось і по 30 гривень. Тобто вони розуміють, що дитина перебуває в закладі з ранку до вечора. І в нашому закладі не було взагалі проблем, що батьки заперечували про підняття вартості. Оксана Медведєва, Сергій Рибчинський. Головні новини Хмельниччини.